Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 18 листопада, в студії працює ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. В одній із них є травмовані, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, патрульні виявили двох водіїв, які керували автомобілями в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 за ніч надійшло 77 викликів. Хмельничани скаржилися на галас уночі, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 63 випадки. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом та непристібнені ремені пасивної безпеки. Шестеро дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, каже чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це три хлопчики та три дівчинки. З них одна двійня – хлопчик та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 550 грамів. 24 водії Хмельницького в Міжнародний день пам'яті загиблих у ДТП провели акцію «Почни з себе, дотримайся правил». Вони приїхали на Майдан Незалежності, запалили свічки і поклали квіти до пам'ятника «Віра, Надія, Любов» і згадали загиблих хвилиною мовчання. Автолюбителі хмельницьких громадських організацій та автоклубів зібралися на Майдані Незалежності, щоб вшанувати пам'ять загиблих у дорожньо-транспортних пригодах, говорить голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Будь-які заходи можуть привернути увагу людей і можуть заставити задуматися. Хоча б одна людина та й задумається після цього, побачивши цифри, скільки людей ми втрачаємо щороку в Хмельницькому, скільки ми людей втрачаємо щороку в Україні. Учасники акції, оголошеної Союзом автоклубів України, поклали квіти до пам'ятника «Віра, Надія, Любов» та запалили свічки пам'яті. Кожен цього дня згадує своїх близьких, які загинули в ДТП, каже Володимир Огойко. Я дуже багатьох своїх друзів втратив по причині дорожньо-транспортних пригод. Дуже близькі мені друзі. Пам'ятаю їх щодня. Своїх друзів приїхав згадати і водій москвича та одноіменного за маркою машини клубу Олексій Сурвілов. Загинув мій друг. Він попав в ДТП під фурою. Вони їхали з товаришем перетнути границю. Загиблих у дорожньо-транспортних пригодах згадали хвилиною мовчання та сигналом 24 клаксонів. Захар Карпишин, голова Федерації автоспорту Хмельницької області, розповідає, акція не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Доволі часто у нас пішоходи просто виходять на дорогу. Тобто це і від них також залежить, не тільки від нас, водіїв. У мене є друг мій з Києва, він попав в транспортну, в ДТП, і якраз із-за пішохода. Він уникав зіткнення з пішоходом і попав під другу машину, можна так сказати, і не вижив. Засновник хмельницького клубу «АвтоКМ» Дмитро Галган закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обачними на дорогах. Мало хто дивиться під дзеркала на швидкісний режим, на пішоходів тих самих. Лише розувати очі всюди. Всі ми люди, але кожен думає, що він особливий, його це все мине боком. Після акції «Почни з себе, дотримуйся правил» водії рушили з Майдану Незалежності на кладовище відвідати могили загиблих друзів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майже 7 гектарів землі виділили в селі Шаровечка Хмельницького району для потреб релігійної громади. Про це каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної територіальної громади Болеслав Бондар. За його словами, нині там будують центр святого Іоанна Павла ІІ. На будівельному майданчику побувала Леся Боровець. Її репортаж ви побачите в наших денних випусках новин. Місце з брамою, складовою частини мурів з баштою 16 століття реставрують у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це розповів заступник директора закладу Валентин Щасневич. За його словами, міст площею більше 200 метрів. Наразі ведуться протиаварійні роботи. Реставрація триває третій місяць поспіль. Основне завдання по мосту – це реставрація мосту з протиаварійні роботи. В склад протиаварійних робіт входить укріплення основних несучих конструкцій моста додатковими тяжами, залита там бетонна плита, армована бетонна плита, яка розкріплює, розвантажує склепіння, внутрішні склепіння.
І зроблена гідроізоляція вже зараз на даний час. Залишилося зробити бруківку, тобто верхню частину полотна накрити, перильне огородження, підпірну стінку, цю, що ви бачите, зараз бетонна частина зроблена, ще буде обложуватися вона каменем. За мить ефір каналу «Я Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми ж з вами зустрінемося рівно о 8:00.